Завжди це була посмішка, завжди це була доброзичливість і ну, все, що от має бути в людині кращого, це була така дитина. Військовий із позивним Джо приїхав з фронту у Кропивницький, аби попрощатися з другом Володимиром Чижом, який загинув у російсько-українській війні. Розповів, що Володимир народився в Миколаєві. У 2022 році разом із рідними переїхав у Кропивницький. Навчався в Центральноукраїнському технічному університеті за спеціальністю інформаційні технології. Він дуже займався комп'ютерами, програмував і в ком'юніті програмістських приймав активну участь. І відповідно, як стало питання, що такі фахівці потрібні, я наскільки знаю, він абсолютно сам прийняв це рішення, батьків вже поставив перед фактом, що прийшов і сказав, все, я уклав контракт, я їду в десантно-штурмову бригаду. Це було на початку 23-го. Служив у Харківській, Донецькій та Луганській областях. У березні цього року Володимира Чижа призначили на посаду оператора аеромобільного взводу. Спочатку він був піхотинцем. Його перші місії це були в піхотинцем. Він був в штурмах, він був на позиціях на оборонних. Отримав там він в сумі він отримав 4 поранення. Це останнє поранення у нього було в травні цього року. Він повернувся зі шпиталю, став до строю. Дуже продуктивно вони там знищували ворога, били дронами. За інформацією військового, Володимир Чиж загинув 1 липня біля селища Білогорівка Луганської області. Бійцеві було 20 років. Поховали Володимира Чижа на Алеї Слави далекосхідного кладовища. Василь Левицький, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.